Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ви побачите контрнаступ на Курщині. Це дуже цікавий мультфільм, дуже популярна зараз тема. Якщо будуть якісь зміни на фронті, обов'язково чекайте по них мультфільм в мене на каналі. А вам гарного перегляду. Що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо. Слава Україні! Росіяни рухають цілі колони з технікою в напрямку Курська. Збройні сили України знищують такі колони дуже часто. Найбільше з цих колон була знищена під Рильськом. Пане сержант, ми готові. Вогонь! Здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій. Всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Що треба говорити, коли ми говоримо «Слава Україні»? Героям слава. Ще раз. Слава Україні! Героям слава! Молодці! А зараз хочу подякувати вам всім за перегляд мого мультфільму. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Скоро більше нового контенту. Всім па-па!